вона збіюється. Ось тут так, кине, кине. Ой, встають. Трошки більше насипати пшениці, я думаю, десь це так. Так, друзяки, всім день добрий. Що в нас по новостям? Ожидаємо, зараз повинна приїхати машина ячменя. Позвонив Віталій, так і так. Комбайн уже біля двору, поїдемо вбирати ячмінь. Що я наготовив по ангару, покажу. Тому що все треба готуватися зарані. А ми вчора вечором, я то давненько вже тут все зробив, а вчора вечором з Вікою тут попідмітали, понаготавлювали. Значить, що я убрав тент, який висів. Ну він не треба, це ж я на зиму вийшов. Бо зараз машина заїжджатиме, тут і так у мене плітка. І ну, він то дивився, приїжджав до мене додому. Каже, заїду. Ну коротше, тут в принципі повинен заїхати. Отак я тут все зробив. Як я вам і казав, що хочу на один листок підняти висоту стін. Бо це дуже мало. Можна трошки більше насипати пшениці, я думаю, десь це так. І, допустимо, якщо підкидуєш пшеницю, вже не боїшся, що воно там за профліст кудись попаде те зерно. І, коротше, наготовив, прогнав, як я й казав. І ще й навіть з кусків хватило туди на поворот. А потім зимою вже, ну як заберемо цю кучу, ми з неї зараз почнемо. То я потім дороблю ту остальну часть і все. І отак буде. Вийшло капітально, в мене там каркас я покрутив і пеною, деякі щілки пеною позадував біля труб. Ну там маленькі щілочки, ну все одно задув, думаю, хай буде як буде. Коротше, оце отак. Тут все позатикав, де там що який плотненько заткнув. Ну щоб пшениця, ячмінь не просипався. Зараз привезе. І будемо зустрічати машину і скажу, по чому я брав. Зараз, ну, який вес привезе, скільки там грошей, я все скажу. Коротше, отак. Тут все в нас ми поубрали. Осталося в нас, виходить, ну, десь оце куча, ну, приблизно 25 тонн, може трошки більше. Бо в нас ще ячменя там багатенько. Ну, в районі 30 тонн прошлогоднього є. Тобто в нас є... Що давати зараз? Ми сильно не спішимо, так, ну це Віталій, ми зарані з ним балакав, він ще тільки думав сіяти, він каже, я буду сіяти, забереш у мене? Кажу, так. І оце ж ми так состикувалися, уже вбирає і, коротше, отак. Там ще один парень обіцяв, що в прошлому году привозив, ну я йому позвонив, він каже, убрав усе і забрали по місту прямо. Коротше, забрали все, каже, я не став уже везти, бо машину нанімати, щоб до мене везти. Коротше, так. Сильно не спішу, ну, оце ж я не знаю, скільки він тонн привезе, і потім прикину, скільки ще тонн мені треба буде. Ну, всього так, хоча б, щоб тонн в районі 80-85, щоб, я думаю, був. Ну, ось, як в тому году 80 чи 85 тонн, і нам хватило, бачите, ще й осталося. Так що так. Отак буде взагалі класно. Тепер навіть лопатами, якщо він тут розтягне, підкидуєш і не боїшся, що десь щось просипеться. Бо ми бачите, в прошлому году підкидували тільки по уровень нижніх стін. А, звісно, можна було б вище підкидувати, бачите наскільки. Ну, як кажуть, не все зразу, ну, постепенно і все так зробимо. Коротше, так, все порядочок. Все хорошо. Пшениця показала себе, я вже казав, ну ще скажу, якщо бетон залитий на пленку, нічого не сиріє, нічого не мокріє, все просто бомба. Тут у нас корм тона готового, і це для маленьких тона, і в районі тони, он там для здорових, для всіх підряд. Коротше, тепер будемо вже брати цю пшеницю. Оцю пшеницю я ось зробив тону. Ну що, вставив кучу і все. Не треба нічого не віять. Так що так.
Ну, потім скажу, зараз приїде він і скажу, який приблизно, який діапазон цен. Ну, наскільки я знаю. Я скажу на своєму рівні, скільки я знаю, скільки мені кажуть, хто як каже. Бо ціни ж різні, ви розумієте. Давайте нашим тюленям дамо трошки яблук. Я покажу і спрашують, а скільки можна давати яблук кілограм, якщо поросятові кілограм 30. Ну ви ж починаєте потроху, три яблука порізали їм, кинули, вони пім-пім-пім поїли. Потім ще там, і так по чуть-чуть подивитись, як вони їдять. Бо в нас є свиноматки, от там, допустимо, всі їдять, а три штуки тупо їх не їсть яблука. От чого вони не їдять, а всі їдять, неізвісно. Яблука у нас трошки є через дорогу у Вікиного батька на участку. І ще нам Женя приносить, сусідка рядом. Ну, хватає яблук. Ми ж сильно теж їх так не даємо, щоб... Ну, ось дивіться, як вони їдять яблук. Так, сніданок. А там висить свинка, одна в сараї, щоб і їй дали. Зараз кину їй 4 яблука. Кричить, щоб яблук дав. Оце їй дав 4 штучки. Вона маленька. Ну, бачите, як їдять. Ось зараз відро яблук я розкину, це їм так, на один зубик. На щілях ми раніше різали, ну як їх, типа, пополам перерізали. А потім вже почав цілі кидати. О, нас б'ються. Ось тут так, кине. Ай, встають. Що ще? Ось тут, так. Ось так. Вот так. Ну, вон як вони розкусують. Вони їх прямо розкусують. Вон, поплавам і їдять. Гнилі, не гнилі, всі підряд йдуть. Тут, а... Да. Не скажеш, що там... Це як маленькі, то такі ми, типа, раніше різали на кусочки. А зараз усе підряд іде. Гнилі, не гнилі. Сухі, не сухі. Все підряд, що є, те йде. Бачите, як зараз розходяться. Оце і все, оце відро. Яблук. Ось бачите, гниле, допустимо. Це теж туди вони їх теж їдять. Вони яблука, зараз оце жарко. Такий корм не сильно їдять сухий, а яблука для них це ого-го. А вечором буває, я ще їх водичкою поливаю легенько, так, ну такий фонтанчик, щоб не сильно, щоб не холодний, так не легенько поливаю холодною водою і тоді відро яблук їм. Оце їхній самий такий класний день. Якщо водичка, а після водички ще яблук їм відерце розкинеш. Час у тіні 37 градусів. Ну тут не жарко, бо сонце не повернулося. Як ввечері сонце повернеться туди на вікно, то, звісно, тут трошки починає підхекувати. Ну опять недовго, потім сонце сідає і болі мені. А ласточки в нас тут вони літають. Уже родилися, так. Да. Вон, бачите, ласточки маленькі, може їм яблук накинути. А я бачив, я сидів раз, вона літає, літає. Кінці, отож вона. А ласточка в поганому місті, де аміаків, вон не буде гніздитися. Так що тут у мене виходить дуже добре. Спрашували, а що в тебе потолок, типу, поцвів? Об'ясню, ситуація зимою була яка. Були тут свині, всіх вирізали, і ванна була повна. І все, тут нікого не було. А поросята малі були рядом, ми там топили. І виходить, там тепло ж сюди, ж по витяжка. А тут нікого не було, і воно сирось. І таке взялось, типу, як грибку. Казали, змивай там те все. Я нічого не робив, запустив те все. Воно високо і таке осталось. Треба його, воно сухе, його нічого не чистиш, не змиєш. Його просто треба покрасити і все.
Оце вони он, у репове відро яблуки, бачите, ішло. Воно їм відро, це дуже мало, їм виварки треба кидати. Ну це теж ж яблука, чисто як сок, вітамін якийсь там, желізо, ну так. І бачите, як їх тут 20 штучок і більше свободно. Хорошо. Ось так. Так, місця хватає з головою, не скажу, що тісняться, дай. Що, поїли, тепер буду зараз підходити трохи, щоб іще давало. Коротше, отак. Що ми тоді, будемо ждати машинку ячменя?
катится на ветке. Жарко там. Жара від металу до всього. Да. Оце всьому винувати, оцей чопик. Воно все зійшло. Оцей чопик і держує, Віталь. Отут. Так, да, так, да, так, да, так. Да. Ну воно ж зроблено для того, щоб підняв повністю і висипав. Ну так. Да. А що ж? Все. Так. Так, зараз я вийду. Позакривай. Давай, я зараз. Відкривайте от... ворота. Ні, я зараз отсюди трошки виїду, пошплюсую, щоб пальці не погубити. Thank you.
маленько, так? Дивись, масло, дай. Опа, трохи на свинячих. А я щас цими опілками засиплю, Віталій. А де це воно в мене? Не знаю. Щас йди. А де ця драбинка? Ось стоїть, друг. Маленька, люд. Тут все условия. Так я ж наготовив зараз. Та воно питає. Ні, так питає. Ну що, друзячки? Показую, який ячмінь. Ячмінь сухущий, ідеальний, чистий. І я б сказав, пилі практично немає. Я в машині був. В машині там туди не піднімеся, а то я внизу толкав на цьому переході, перелом, і воно все зійшло. Тобто сходить хорошо. Ну, не сильно так прям. Дивіться, качество ячменя. Ідеальний. Я сюди возьму, бо тут у нього трохи була пшениця на дні, чуть-чуть, може не сілька. Відер. Ось. Ну, хороший ячмінь, ідеальний. І сухий, сухий, сухий. Що ми будемо далі робити? Оце, що в нього накапало. Хорошо, що воно туди не пішло. Все вже витерли. Я потім ще вичищу. Ну, всяке буває. Це ж машина не іномарка, КамАЗа, воно може десь підтікає, це таке діло. І тут, а потім дотру. Значить, що ми хочемо робити? Це підкинемо туди вище, а слідущу машину, якщо будемо брати яку, вже будемо старатися прицеп уберу і оцей ящик, і буду старатися сюди максимум насипати, і потім теж підкидувати. І так потихеньку, наша задача на цей год дойти ось до цієї опори. Ось до цього, щоб було туди. Правильно? Десь так і буде. І все, і нам міста хватить для кормової бази. Ячмінь ідеальний. Значить, оце ж Віталя. Він перед посівом дзвонив, що типу, забереш, буду садити. Я кажу, да, туди-сюди. А це він приїжджав днів 3-4 назад. Ще уточнив, що я буду брати, я йому показав, чи він заїде, чи не заїде, він, бо плітка ж мішає, думав, що плітки вже не буде в це время, ну, задержались трошки хлопці із пліткою, із усим. Він каже, заїду, каже, нічого страшного. Я кажу, по чому? 5,50. Я кажу, вези, Віталя, я то по 5,50 я купив оцей ячмінь. По 5 гривень, 50 копійок. 5500 гривень одна тонна. Знаю, дзвонив парню, який теж мені казав, що привезе пшеницю і ячмінь. Ну я йому дзвонив, кажу, що там у тебе, каже, по місту його продав. То він дешевше продав, ніж 5,50. Каже, а до тебе їхати машину? Каже, мені за машину треба платити. Ну, коротше, отаке. І, ну, це його лічне діло. І по 5,50 я взяв. Радий я. Радий, довольний, довольний. Віталій каже, якщо ще буде, він каже, може і буде. Зараз він там на полі ж комбайн обирає, він там ще комусь пообіцяв. Якщо, каже, буде, і ще привезу. Ну, скільки буде там, може менше буде, може більше, ну, яка різниця. Скільки буде, скільки привезе, а не привезе, то це ж таке діло. Коротше, отак. Хто там хоче... Тут рядом убирає пшеницю, ячмінь. По 5,50 я куплю. 5,50 ціна, ну, на даний момент, я думаю, нормально. Непогано. Желательно маленькі машини, бо здоров'я все одно, бачите, як проблемні. Тим більше, якщо тут вигружати, тут нижче трошки, ніж ця вища точка.
ще й КАМАЗ з бортами, звісно, воно високе. Аби таке газончики, зілки, взагалі чітко залітають туди, пшік-пшік-пшік, і підкидувати не треба. Хто там що вбирає, дзвоніть 095-89-210-38 Віка. До Віки попадете, а скажете там за пшеницю чи за ячмінь, то вийдемо на связь, тоді будемо балакати і привозьте. Віса у нас ось тут на горі, і це треба зважимо вашу повну машину, висипали, поїхали, зважили пусту машину, по рукам ударили і погнали. Ну, коротше так, це кому треба. І спасіба вам усім, оце, це дуже величезне спасіба, що поздравили мою возлюблену Вікторію. Поздравлення куча, вона до сих пор лежиться в поздравленнях, не знаю, що робить. Мільйон поздравлень, спасибо вам за іскрені побажання, спасибо вам за все. Ну а ми побіжимо зараз поїмо, і може Віталій буде дзвонити, щоб успіть пообідати, бо вони там теж оперативно. Тик-тик-тик, він каже, зараз соляру, і летю опять на поле. Коротше так, жарища страшна. Все, всім пока і всім спасибо.